У Слов'янську поліцейські Донеччини сьогодні змагалися у швидкісному маневруванні на службових автівках. Чотири команди з Маріуполя, Краматорська, Слов'янська та Бахмута по черзі виїжджали на трасу та намагалися подолати умовні перешкоди. Члени журі та керівний склад поліції охорони фіксували порушення та швидкість проходження дистанції. Взагалі команда складається з двох представників, обидва представники – це є працівники, поліцейські водії. Краща команда, яка сьогодні займе перше місце, буде представляти Донецьку область на українських змаганнях. Найякісніше та найшвидшу дистанцію подолали поліцейські з Маріуполя. Вони представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях в Києві.